Зал імені Саші Путри в галереї мистецтв цього дня повертає відвідувачів на більш ніж 70 років назад. На чорно-білих світлинах – Полтава часів німецької окупації. Цю тему вже багато років досліджує історик Віктор Ревегук. Загалом люди жили бідно, голодно, але ні голоду, ні епідемії не було. Комунальні служби працювали, лікарні працювали, аптеки, що тут іще, електрики, звичайно. Вона не все місто освітлювала, але була. Аби бути на цій виставці, фотографії подолали тисячі кілометрів із Німеччини до України. Це вже друга чи третя виставка, присвячена окупаційній Полтаві, через те, що в Німеччині в архівах, починаючи від Національного архіву Прусії в Берліні, закінчуючи маленькими архівами окремих земель, зберігається надзвичайно велика кількість унікальних світлин. Світлини, які були зроблені офіцерами Вермахту, зроблені були цивільними фахівцями. Один із таких цивільних фахівців – Херберт Кьоллер. У 40-х роках він працював на Полтавській залізниці. У його архіві чимало світлин тодішніх часів. Він приїхав до Полтави в січні 42-го. І несподівано в його колекції наші німецькі колеги винайшли дві фотографії, які були зроблені 15 жовтня 41-го року. Тобто, виходить, що тільки Полтава була захоплена німцями 18 вересня, і вже через місяць, коли війська рухались в напрямку Харкова, хтось тут зробив фотографії, на яких видно вулицю Пушкіна, місце, де зараз пам'ятник для Любів, і ці фотографії якимось чином потрапили до архіва Херберта Кьоллера. У подальшому ці світлини поповнять фонди Полтавського краєзнавчого музею і Державного архіву Полтавської області.